Якою має бути позиція Європи на переговорах між Трампом і Путіним щодо України? Після тисячі днів війни в Україні, після тисячі днів повномасштабної війни в Україні, бо війна в Україні триває не тисячу днів, і я хочу, щоб ви це пам'ятали, нам оцю тисячу нав'язують, як і ту тисячу, яку ми всі отримуємо в грудні, так і цю тисячу днів. Нам їх нав'язують. Друзі, не тисяча днів. Війна триває з березня місяця 2014 року, але аж ніяк не від 24 лютого 2022 року. Тож, Європа повинна підготуватися до мирної угоди за посередництво Трампа, відстоюючи, до речі, і власні інтереси. Відтоді, як Дональда Трампа 5 листопада було переобрано, почалися несамовиті припущення про те, що його президентство означатиме для війни в Україні, що триває для повномасштабної війни в Україні, що триває вже тисячний день. Легко бути скептиком щодо твердження Трампа, зробленого в ході виборчої кампанії, про те, що він закінчить війну за 24 години, ще до вступу на посаду в січні 25-го року. Але всі ознаки чітко вказують на серйозний дипломатичний тиск з боку Трампа, щоб змусити Москву і Київ домовитися про припинення вогню і, можливо, ширше врегулювання. Яким би не був результат домовленості Трампа, вони матимуть наслідки, до яких потрібно серйозно ставитися і бути до них готовими. З точки зору України це означає, що країна втратить свої нині окуповані Росією території, принаймні на певний час, і буде змушена відмовитися від свого прагнення до членства в НАТО. Це дуже неприємно для України. Однак, враховуючи нещодавнє просування Росії на лінії фронту, як на сході України, так і на контрольованих Україною частинах Курської області в Росії, Київ не може дозволити собі продовження війни. Це особливо актуально, якщо Трамп виконає свою погрозу скоротити всю військову підтримку України. Президент України Володимир Зеленський визнав це 16 листопада, коли заявив, що Київ повинен зробити все, щоб ця війна закінчилася наступного року дипломатичним шляхом. Частково це був кивок у бік Трампа, що свідчить про готовність України долучитися до можливих посередницьких зусиль США. Але це також було визнанням того, що довгострокові перспективи України у війні вже деякий час залишаються похмурими. З огляду на триваючу військову активність Москви, є певні сумніви, що російський президент Володимир Путін прагне швидко досягти врегулювання. Він виказує відкритість до переговорів, але Росія відома тим, що затягує переговори, висуває додаткові вимоги та умови і підписує угоди лише тоді, коли отримує максимальні поступки. Навіть у такому випадку значуща імплементація на місцях навряд чи є данню. І реескалація імовірна, як це дуже яскраво ілюструють Мінські угоди щодо України від вересня 2014 року і лютого 2015. Третє застереження, про яке досить рідко згадують, полягає у тому, що хоча Трамп, ймовірно, спочатку буде повністю відданий укладенню угоди, він може просто відмовитися від неї, якщо його і Путіна часові рамки не збігатимуться. Саме так і сталося, коли короткочасний ентузіазм Трампа під час його першого терміну щодо угоди з північнокорейським лідером Кім Чен Ином випарувався, і він просто пішов з порожніми руками. Але навіть у цьому випадку певні переговори мали місце. В основному без особливого занепокоєння з боку союзників США, таких як Південна Корея та Японія. Зрештою, недосягнення угоди між Трампом і Кім Чен Ином стало одним із факторів, що уможливив подальший прогрес у ядерній програмі Північної Кореї та тісніші відносини між Пхеньяном і Москвою. Незалежно від того, чи Трамп тиснутиме на Україну щодо укладання поганої угоди, чи Росія відмовиться від врегулювання за посередництво Трампа, чи Трамп відмовиться від своїх зусиль, спрямованих на припинення війни, європейські союзники, як України, так і США, повинні планувати свої дії на наступний день після інавгурації Трампа. Це означає, перш за все, більшу відповідальність за власну безпеку, як лаконічно висловився польський прем'єр-міністр Дональд Туск напередодні виборів США. Це легше сказати, ніж зробити, оскільки незрозуміло, якою буде траєкторія відносин між ключовими гравцями.
але кілька речей зрозумілі, і вони можуть дати параметри для європейського планування вже зараз. Що має планувати Європа? По-перше, основна частина військової підтримки України більше не надходитиме від Сполучених Штатів. Тож європейські союзники Києва в майбутньому повинні будуть взяти на себе більшу частину важкої роботи. Це означатиме надання фінансування для закупівлі озброєнь і боєприпасів, а також довгострокові інвестиції в Європу і оборонно-промислову базу України. По-друге, це означає своєчасне постачання Україні всього необхідного. Однак, українські потреби мають бути узгоджені з надійною військовою стратегією, а не омріяним планом перемоги, спрямованим на відновлення контролю над усіма окупованими Росією територіями. Це стало видаванням бажаного за дійсне у момент, коли український контрнаступ 2023 року завдав невдач. Необхідний життєздатний план захисту територій, які Україна контролюватиме на момент припинення вогню вздовж лінії фронту та повітряного простору України. Це забезпечить певну безпеку від майбутнього виходу Росії з угоди, а також підвищить імовірність того, що підконтрольні Києву території можна буде поступово стабільно відбудовувати. По-третє, будь-яка військова стратегія захисту України має також слугувати основою майбутнього порядку європейської безпеки, який би панував і надійно стримував майбутній російський авантюризм. Саме тому Київ не можна залишати напризволяще на майбутніх переговорах. У переговорах за участю лише Трампа, Путіна і Зеленського Україна буде найслабшою ланкою, а європейські інтереси, ймовірно, будуть повністю проігноровані. Це не означає повернення до формату Росія, Україна, Франція та Німеччина, який спостерігав за виконанням нездійснених Мінських угод. Скоріше, якщо припустити, що Європа має взяти на себе роль головного гаранта українського суверенітету, то партнери Києва з ЄС і НАТО повинні зробити певний внесок у переговори. Несподіваний телефонний дзвінок канцлера Німеччини Олафа Шольца з Путіним 14 листопада свідчить про те, що це було визнано. Європейський канал комунікації буде важливим для того, щоб чітко показати, що серед європейських партнерів існує спільне розуміння червоних ліній і наслідків, якщо Кремль їх перетне, а також переваг, якщо він буде їх дотримуватися. Як наслідки, так і вигоди, пов'язані з режимом західних санкцій, що було підкреслено в заяві лідерів Великої Сімки на підтримку України від 16 листопада, в якій вони підтвердили рішучість накладати на Росію серйозні витрати через санкції. Тому Європі також потрібно буде працювати з Трампом і мати канали в зв'язку з його адміністрацією. Повідомляється, що телефонна розмова Шольца з Трампом 10 листопада була дуже детальною та хорошою розмовою щодо України включно. Європейський скептицизм щодо Путіна як надійного партнера суперечить баченню Трампа щодо укладання угоди з Путіним задля роз'єднання Росії та Китаю. Спільний підхід до цієї головоломки по той бік Атлантики можливий, але він залежить від можливого і довготривалого врегулювання щодо України. Після тисячі днів найбільш руйнівного з часів Другої світової війни військового протистояння на європейській землі настав час визнати, що нічого про Європу не повинно бути без Європи. Якщо це правда, то Трамп і Путін поважають силу і зневажають слабкість. То єдиний шлях донести цю думку до Вашингтону, Москви і Києва – це потужне відстоювання європейських інтересів і впевненість у собі. Ось такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.